Треба знайти новорічного мішка. Мабуть, він під ялинкою. Є чи не? Немає. Марята, подивіться, будь ласка, під стільчиком. Немає. Немає. Тату, та мама, ви дорослі, ви все знаєте. Наших подарунків не бачили? Ні, теж нема під стільчиком. Не бачу. Не бачу. Я не бачу. А де ж наші подарунки? А за ялинку? А тут нема, де буде. А де ж подарунок? А подивимося тут будь-чому. Тримайте. Подарунки. Сережки. Сережки. Боже, очередь.